Після завершення минулого сезону «Зоря» повідомила про розставання із Юрієм Вернедубом. Обидві сторони вичерпали себе після довгої тривалої співпраці. І 53-річному тренеру, і його вже колишньому клубу потрібні були нові виклики. Спершу очікувалося, що наступником Вернедуба стане Роман Санжар. Проте вибір «Зорі» здивував. Команду очолив Віктор Скрипник. Як буде грати «Зоря» з новим тренером? І чи вдасться Скрипнику повернути клуб до трійки найкращих в УПЛ? Щоб зробити прогноз на майбутнє, нам потрібно озирнутися у минуле і подивитися, яким Скрипник був гравцем і тренером до свого повернення до України. Скрипник – вихованець Дніпра. І саме у цьому клубі починав свою кар'єру. Щоправда, граючи за резервну команду. Далі футболіст провів кілька років у запорізькому «Металургу». Проте в середині 90-х повернувся до рідного Дніпра, а вже звідти, за посередництва німецького тренера дніпрян Бернта Штанге, опинився у Вердері. Бременці тоді були середняком Бундесліги. Скрипнику не знадобилося багато часу на акліматизацію. Він майже відразу завоював собі місце в основному складі завдяки своїй скромності, працьовитості та готовності вчитися. У своєму першому сезоні у Вердері Скрипник зіграв 22 матчі і забив гол з пенальті. Але наступного року прийшла перша травма, через яку він пропустив частину сезону. Пошкодження ще довго переслідуватимуть Скрипника, і майже кожного разу він пропускатиме чимало матчів через них. Найкращими для Скрипника були сезони 2001-2002 та 2002-2003. Тренер Вердера Томас Шаф зміг побудувати симпатичну команду, яка показувала видовищний та результативний футбол. А Скрипник, якого вболівальники прозвали українським Бекхемом, був одним із найкращих лівих захисників Бундесліги. Саме тоді бременський клуб став винуватцем однієї з найприкріших поразок української команди в Європі. У Кубку УЄФА сезону 2002-2003 Вердер Скрипника переграв донецький «Металург» з рахунком 8-0. 2004 року Вердер зробив золотий дубль, вигравши чемпіонат і Кубок Німеччини. Та чергова травма завадила 34-річному українцеві бути основним гравцем команди. І він вирішив повісити бутси на цвях після завершення сезону. Скрипник відразу почав здобувати в Німеччині тренерську освіту і залишився в академії Вердера. 10 років він працював з молодіжними командами клубу, перш ніж очолити резерв музикантів. З другою командою Вердера Скрипник 2014 року посів друге місце у північній зоні регіональної ліги. Тому не дивно, коли бременський клуб звільнив чергового головного тренера основи за провальний старт сезону. Вибір керівництва клубу впав на українця. Він довго готувався до цієї ролі. Скрипник прийняв команду у важкому стані. Вердер не виграв у стартових 9 турах жодного матчу, програвши 5 разів. Робін Дут вважався одним із найкращих тактиків у Німеччині. Проте через свою пихатість та зарозумілість не зміг встановити контакт із гравцями. Скрипник, на відміну від свого попередника, у розмові з футболістами давав прості та точні вказівки і був невибагливим у побуті. Він повернув з деякими змінами класичну бременську схему 4-4-2. І це відразу дало результат. За перший місяць у Вердері Скрипник виграв 3 з 4 матчів Бундесліги і підняв свою команду із зони вильоту. Зеленобілі заграли в яскравий футбол, багато забивали, але пропускали чимало. Проте до зони вильоту бременці не опускалися і до останніх турів вели боротьбу за Єврокубки. У підсумку у свій перший сезон українець провів команду до 10-го місця. Головні принципи Скрипника – дисципліна, повага, психологія, довіра молоді та відданість клубу. Так він поєднує якості Фелікса Магата і Томаса Шафа, які були його наставниками у Вердері. Віктор мав шалену популярність з перших днів своєї роботи з клубом. Німеччину охопила Скрипникоманія, а його команду називали «Вендервундер». Він дивував своїм спокійним, флегматичним темпераментом та безмежним оптимізмом. У який футбол грала його команда? Вердер Скрипника був одним із найгірших у Бундеслізі за володінням м'ячем, кількістю та точністю передач. Сильні сторони його команди – стандарти, контратаки та гра на другому поверсі. Вердер відмовився від високого пресингу, віддаючи перевагу низькому захисному блоку. А в атаку команда виходила за допомогою коротких низових пасів, утворюючи трикутники. Перший сезон у Вердері Скрипник може занести собі в актив. Проте після другого до нього вже було багато питань. Після 7 очок у перших 4 турах Вердер видав невдалу серію,
програвши 8 із 10 матчів. Керівництво клубу провело невдалу трансферну кампанію, і бременці втратили кілька лідерів. Вердер дуже багато пропускав, і всього лише 2 матчі в сезоні провів на нуль. Скрипник часто змінював тактику і не міг знайти баланс між обороною та атакою. Також стало помітною ще одна слабка сторона тренера. Він не вмів реагувати на події в матчі і вносити корективи. У результаті Вердер не програв тільки в одному матчі, де пропустив першим. Раз по раз Скрипник почав втрачати свій знаменитий спокій та лаяв журналістів. Інколи він вдавався й до жорстких методів. Зачиняв команду на базі та забороняв гравцям спілкуватися з пресою. Вердер весь сезон провів близько до зони виліту і видавав контрастні результати. Поразки 0-6 від Вольфсбурга та 0-5 від Баварії змінювалися перемогами 4-1 над Байером і 6-2 над Штутгартом. Від прямого виліту команда врятувалася тільки в останньому турі. У кінці сезону тренер навіть був на межі відставки. Проте рада директорів підтримала його, а не спортивного директора Томаса Айхіна, який хотів звільнити Скрипника. Не тільки Айхін був проти українця, але й деякі гравці клубу. Зокрема, не хотів працювати з наставником данський захисник Яннік Вестергор. Не бачив свого майбутнього у команді один з її лідерів Златко Юнузович. Хоча останнього все ж вдалося умовити залишитися. Скрипнику дали новий контракт до 2018 року. Проте вже після 4 матчів нового сезону він був відсторонений. Вердер вилетів після першого матчу Кубка Німеччини від команди 3-ї ліги, а також програв у перших 3 турах, пропустивши 12 голів. Віктор Скрипник залишився на контракті у Вердері і не покинув клуб. Він отримав вільний час, щоб поглиблювати свої знання та відвідувати тренерські конференції та конгреси. Улітку 2018-го український тренер очолив латвійський ФК Рига, з яким виграв перше чемпіонське золото і перший кубок в її історії. Одначе залишатися у Латвії спеціаліст не захотів та на початку 2019-го залишив команду. Тепер на Скрипника очікує новий виклик. Луганська «Зоря» сповідує амбіції боротися за найвищі місця. Але з кожним новим сезоном усе далі від бажаної третьої сходинки. Чи зможе Скрипник вдихнути у луганську команду нове життя? Чого досягне «Зоря» у новому сезоні? Пишіть свої думки у коментарях, а також пропонуйте нові теми для наших сюжетів.